Керівник головного управління розвідки Кирил Буданов повідомив наступне, що Росія накопичила калібри і може їх застосувати найближчим часом. Процитуємо очільника ГУР. Найближчим часом, я думаю, ми знову побачимо калібри, тому що кількість Х-101 значно скоротилася. Є нормативно-правові акти, документи, рішення і так далі. Перше – це поновити запас ракет флоту, бо вони значно на той час скоротилися. Це завдання вони виконали. Тобто зараз вони технічно готові до їх застосування. Поки флот накопичував свої ракети, повітряно-космічні сили Російської Федерації використовували ракети Х-101, сказав Кирило Буданов. Нагадаю вам, що активно справді окупанти застосовували ракету Х-101. Більше того, Defense Express повідомив наступне, що вони модифікували цю ракету і замість там палива начиняють бойовою частиною, і вона фактично в два рази стає потужнішою за бойовим снарядом. І, відповідно, розуміємо, несе більші руйнування. Ну і загалом, про флот, якщо говорити, то наразі росіяни майже в повному складі покинули Крим. Серед ракетоносіїв один невдаха залишився. Про це сказав речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Цитуємо. Більшість бойових одиниць, якщо брати носії крилатих ракет, фактично всі перебазовані, крім одного невдаха, який досі не запустив жодної ракети, хоча й вважається носієм таких ракет. Бойові одиниці також перебазовані. Там залишили, якщо не тих, кого не шкода, то тих, кому немає місця в Новоросії. Там, звісно, залишається деякий склад кораблів, але найцінніші активи всі виведені, зазначив Плетенчук. Підсумуємо, так, каже Буданов, що ракети є, вони можуть їх накопичили стріляти, але от флот завдяки просто феноменальним діям, і це не наша оцінка, мається на увазі в Україні, а це військових інших країн, вони захоплюються тим, як ми, не маючи флоту, працюємо на воді і нейтралізовуємо Чорноморський флот Російської Федерації. Так от, завдяки їхнім діям, бачимо, Плетенчук вкотре повідомляє, що побоюються росіяни в Чорному морі тримати свій флот. Більше того, британська розвідка навела чіткі дані, супутникові знімки, удари 24 березня. Влучання по великим десантним кораблям проекту 775, він називається за стандартами НАТО «Ропуха». Так от є влучання, і в тому числі і в «Азов», і в «Ямал», так називаються їхні десантні кораблі. Ну і, до речі, це ж великі десантні кораблі, вони можуть перекидати як живу силу, так і бронетехніку. І попередня британська розвідка каже, що цілком можливо, що на борту одного з цих десантних великих кораблів було 10 танків, і 300, і, до речі, можуть нести також 340 одночасно людей особового складу. Ну, танки точно є уражені. Це дуже добре.